Меланіє, а що відбувається? Я готую до Олімпійських ігор. А з якого виду спорту? Не знаю, я ще не вирішила. Ти візьмеш мене з собою? Гаразд. Чому на перших Олімпійських іграх судді били учасників? Ці та інші секрети давньої Греції. Не впадайте в зимову сплячку. Розповідаємо про Олімпійські ігри в холодну пору року. Літні Олімпійські ігри – свято спорту, яке відбувається кожні 4 роки. Чому Олімпійські ігри заборонили? І хто їх відродив? Через 1000 років. Найголовніше – здоровий дух. Що таке паралімпіада? І хто на ній змагається? Українські спортсмени, що стали легендами Олімпійських ігор. Вражаюче знайомство! Усе про Олімпійські ігри вже цього тижня у суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів» та на YouTube-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут.